Буду знімати новий відос. Головні два помічника поруч. Все підготую, подостаю та розповім. Так, встановив вже один пасок. Та другий ось з джунглем. Зараз ще хочу підсвітку в ноги зробити. Та в мене є така проблема. Мафон ось так робить. Хотів би оригінальний з 36-ї мафон. Але це стоїть, здається, з 34-ки чи 30-ки, щось таке. Я в них не дуже розуміюсь, але я його переробив на Bluetooth. У мене він під'єднується до телефону. Раніше встановлював ручник від голіва та шифтер. Рекомендую, дуже-дуже-дуже сподобався. Інспектор Пес поруч. Хочу пофарбувати цю штуку. Так як я коли встановлював, не було часу. Ну, зараз задую фарбою, то все, аби чорне було. Що в мене є така невелика проблема. Дуже часто моргають задні поворотники. Зараз ставлю такі баласти. Завжди кріплю їх на кузов, десь до металу, так як вони дуже гріються. І треба хоч трохи тепло, щоб відходило від них. Побував ці датчики. Ось такий в мене тут відбувається капець. Нічого, зараз все гарненько повкладую. Чи ось так в мене стоїть циліндрик. Тут шланга. І там під торпедою бачок. Тут трохи негарно вирізав, але ну вже як є. Потихеньку все гарніше і гарніше. Тут підсвітку салона. Один контролер не працюючий вийшов. Я перепаяв, в мене був інший. Тут з блютусом можна під'єднувати до телефону. Ось мої чистенькі ноги світяться так. Можна режими на телефону переклацувати. Та такий пульт є. Паски безпеки. Зафіксував. Ззаді так. Ось так тут. Ну і з цієї сторони до ковша закріпив. Трохи зелений не личить, але як і були. Зараз поїду на мийку. Дуже в пилюці він зараз. На мийці помітив, що решітка трошки відпала, але на днях повинен приїхати губа. Я таку подовжену взяв. Заодно бампера сніму і поставлю решітку. Їду на нову пошту по губу на бампер передній. Зараз заберу та покажу. Ось така губа приїхала. Зараз приїду, прикладу, подивлюсь, як воно буде. Крутю бампер та попробую прицепити. Так, з головним помічником кріпимо губу. На платці були ось такі метизи. Але не знаю, щось здається, на шурупи буде теж нерв. Ось так виглядає. Нормально, як на мене. Так, да, бампер потребує вже фарби, але поки немає часу цим, та й тим паче я не дуже такий маляр. Хочу передній баш-бар зробити та зняти цей підсилювач алюмінієвий, так як він в мене трохи кривуватий. Ну таке, не критично, але є. Прикручую передній бампер. Хто не знає, кріпиться він на дві гайки. Впереді. Ну, видок такий, мені вже подобається. Зараз трохи підніму вище, щоб зазор був менший. Буде топчик. Ну, мені подобається. Трохи нижче стало. Закріплю всі решіточки, воздуховоди. Так, як на мене, то гарненько. Ще хочу якось фари заполірувати. Як вони посічені, купив на Аліку порошок спеціальний для поліровки скла. Пес ось в пошуках зайчиків. У мене є ручки, треба прикрутити. Давно вже не стоять вони. Але одної не вистачає, треба на розборки купити білу, пофарбувати просто чорний колір. Ну все одно ззаді буде стояти там, ніхто не бачить.
ручки на місці. Ще таку сітку поставив, щоб там щось класти під неї. На неї можна. Теж зручна річ. Так, вирішив поїхати поїздку на BMW, покататись з хлопцями з Миколаєва. Потихеньку виїжджаємо зараз.